Доброго дня. Я Клименко Світлана Валентинівна, доктор біологічних наук, професор, завідувачка відділу акліматизації плодових рослин Національного ботанічного саду Академії наук України. Що надзвичайно цікаво, це дерен українською, або кизил його більше знають, хоча звуть його і дрінка, і дрінкове дерево. І в різних регіонах, особливо в західному регіоні, де його дуже полюбляють, там є багато і інших назв. Ця родина, родина корнаці або кизилові, в її складі до 60 видів. Кизил дуже добре родить у людей на присадибних ділянках, дає великі і хороші урожаї. Цікава деталь у кизилу, що всі сорти цвітуть приблизно, а в одні й ті ж строки. В той же час строки достигання їх дуже різняться, навіть на 2 тижні, 3 тижні між собою, а цвітуть всі одночасно, упродовж 12-14 днів. Їх можна збирати недостиглими, тобто от в такому, в такій стадії чи в такій зрілості. Цілком достатньо для того, щоб вони через 3-4 дні вони стають повністю стиглими. Цікаво, що зберігатися вони при кімнатній температурі можуть зберігатися 7-8 днів, а в холодильнику до 3 тижнів у свіжому стані. Ну, щодо переробки, я хочу сказати, найкраще заморожувати. В морозилці, коли ви її достаєте із морозилки взимку там, чи навесні, вони просто як живі. І цікаво, що ми робили біохімічні аналізи через рік після зберігання в морозильній камері, то не на 90%, може, а на 80% зберігаються біохімічні властивості. Тобто зберігаються ті речовини, які притаманні як цьому сорту, так і взагалі кизилу. Ми тепер всі звикаємо до органічної продукції. Це якраз той випадок, коли отрутохімікатами не обробляються практично. Єдине, що можна один раз на 3-4 роки обробляти бордоською рідиною або мідним купросом восени, для того, щоб ліквідувати якісь отакі от грибні збудників грибних хвороб. А взагалі він практично не потребує захисту від шкідників і хвороб. Це, мабуть, надзвичайно важлива особливість. Ну і сам процес вирощування, як ви бачили, це все органічне, тобто і мульча, і утримання пристовбурних кругів, і догляд за рослинами практично не потребує ніяких мінеральних добрив, якщо, звичайно, є можливість тримати їх на органічному, так би мовити, вирощуванні. Що таке органічне вирощування? Це і мульчування, і удобрення компостом, або, тобто, все те, зараз яка, та давно вже така тенденція, якщо ви взяли щось у землі, то поверніть їй. Було таке, коли бур'яни виносили з ділянки там, чи на дорогу, не можна цього робити. Треба повернути те землі, що ми в неї відібрали, що ми в неї взяли. І тоді ми будемо такий круговоріт, кругообіг речовин в природі говорить про те, що ми повинні до цього прагнути. Тобто прагнути вирощувати рослини, по можливості, без мінеральних добрив, без обробітку отрутохімікатами, бо воно, як би там не було, хоч і говорю, за місяць до споживання плодів, але все рівно якісь рештки оцих отрутохімікатів у плодах залишаються. Тобто є можливість з такими рослинами, які практично не пошкоджуються, їх вирощувати на органічній основі і споживати отакими от красивими і смачними.